Степан Сапаляк народився в селі Росоха Чортківського району у березні 1951 року. Зростав Степан у традиційній українській родині греко-католицького обряду, де панував культ Шевченка, Святого Письма, народних пісень і танців. Пам'ятали в сім'ї і підпілля УПА. Згодом через несумісність життя в родині і в суспільстві Сапаляк вступає до створеної в його рідному селі підпільної патріотичної організації. Вночі 21 січня 73-го року з нагоди 55-ї річниці проголошення Української Народної Республіки Степан і ще кілька юнаків вивісили над установами Чорткова 4 національні прапори та 19 написаних від руки великих листівок, що закінчувались гаслами «Свобода українським патріотам», «Ганьба політиці русифікації», «Хай живе зростаючий український патріотизм». Ми знали про цю групу, в тому числі і я. І, звичайно, що захоплювався таким чоловіком, такими людьми, які не побоялися такого режиму страшного. І здійснили подвиг. Давайте любимо Божу правду, тому що пошити і розвішати прапори сино-жовті знамена над Чортковим, над адміністративних будинках, це треба було мати відвагу, це треба було мати... Ну, мабуть, велику душу і серце, і найбільше – це любов до України. Вже через два тижні Степан Сапаляк поплатився за скоєне. Активіста заарештували, інкримінувавши зберігання рукописної книжки з повстанськими піснями, написання вірша антирадянського змісту, а також прослуховування закордонних радіостанцій і поширення вигадок, що порочать радянський державний і суспільний лад. І навіть 5 років позбавлення волі та 3 роки заслання не зламали духу борця за волю. Пройшовши такі муки, тортури, бо по-різному до цього відносяться. Але я хотів би, щоб просто ті, хто мають іншу думку, пройшли тим шляхом в той час і зробили те, що зробив Степан. І він залишився ніжною, люблячою, незлою людиною. На початку 90-х Степан Сапаляк брав активну участь у Русі за незалежність України. Він – член Української гельсінської групи, засновник Харківської філії Української гельсінської спілки, автор-засновник і редактор-організатор журналу Української асоціації незалежної творчої інтелігенції «Кафедра». Перші спогади, пригадую, коли я був начальником освіти, я їхав з колегії і в купе. Бачу, сидить гарний, чорненький, делікатний такий, з гарною українською вимовою. І ми там познайомилися, і так на все життя. Він навіть книги зі спогадів пише, каже, Хаврінський перший привіз мене до Тернополя. Після цього він був в мене у світі, потім пішов, я вже був в архіві. То він, коли приїжджав, він завжди доходив до архіву. Це 20 років, ми збирали його, є зараз його особистий фонд. Серед експонатів виставки у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» – збірки спогадів Степана Сапаляка, фотографії різних років, видання творів. Особливо цінними є листи, які надсилали Степану Сапаляку, коли він був у засланні. Це є особливі документи, вони не тільки з України до нього приходили, а й за кордону. Представляємо також і книги, і подяки, і як вже потім вшановували Степана Сапаляка вже в незалежній Україні. І також ми показуємо фотографії, ті світлини, які вже коли вони були зроблені вже в Тернополі, вже в незалежній Україні, коли він повернувся в рідний край. Виставка працюватиме впродовж місяця у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля» на вулиці Івана Франка у Тернополі.